У Хмельницький тернопільські колекціонери фіалок зі своїм квітучим надбанням завітали вже вдруге. Кажуть, ці кімнатні рослини нині дуже популярні і охочих помилуватися ними завжди багато. На виставці представлено 4 колекції не тепличних, а вирощених у домашніх умовах різнобарвних красунь. Вони приносять задоволення. Задоволення приносять кожній людині, яка їх вирощує, яка любить вирощувати. Потрібно обов'язково любити вирощувати, не тільки подивитися на фіалочку, а й про неї дбати, поливати, не забувати, пересадити хоча б один раз на рік, обов'язково підживлювати періодично. Для своїх дбайливих господарів фіалка стає справжнім домашнім улюбленцем, якому до вподоби постійна турбота й увага. Родзинкою колекції Зої Герасимчук є химера. Так називається сорт фіалки з чітко вираженими смужками на пелюстках. Наталя Лотоцька ж зізнається, для неї особлива кожна квіточка, яка зацвітає вперше. Купляєш новий сорт і з нетерпінням чекаєш кожної квіточки. От, щоб подивитися, чи працювала по сорту, чи ну, взагалі яка вона у мене вийде. От, ну, в такому плані. Всіх їх люблю. Ну, є більше улюблені сорти, такі, які вже давно у мене, і я не хочу з ними розлучатися. Кожен відвідувач експозиції може не лише помилуватися квітами, а й купити посадкові матеріали – листочок чи гілочку. Ігор Заславський навмисно приїхав до Хмельницького на виставку фіалок, аби придбати собі кілька екземплярів. Проте обрати виявилося доволі складно. Тут дуже великий вибір. Взагалі враження? Ну, враження чудові. Представлено дуже багато сортів. А от хмельничанка Ілона завітала сюди, щоб отримати естетичне задоволення. Однак також не встояла від спокуси обновити власну колекцію кімнатних рослин. Дуже гарні квіти. Я вражена. Це які чарівниці їх виростили. З такою, мені здається, любов'ю, з таким почуттям. Оскільки виставка приурочена до Дня Святого Валентина, тих відвідувачів, котрі прийдуть сюди 14 лютого у парі, очікує квітучий подарунок.